На календарі 23 лютого, вівторок. Сонце зійшло о 6:43, захід о 17:27. Місяць у Діві, йде 16-та місячна доба. За народним календарем 23 лютого Прохор і Харлампій. На Прохора починається поворот на весну. Прийшов Прохор та Влас, скоро весна у нас. На Прохора і Зимушка зима поохала, а лютий бушує, але весну чує. Іменини цього дня у Анастасія, Ганни, Антонія, Аркадія, Прохора та Симео. А ось якою буде погода сьогодні, 23 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 лютого 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність проясненням, без опадів. Вітер південний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 81%. У Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день 11 градусів тепла. На територію області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 3-6 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 7-12 градусів із позначкою плюс. Це був прогноз погоди. Бережіть себе та всього найкращого!